З 5 квітня на Чернігівщині розпочинається весняний призов. До лав Збройних сил, Нацгвардії та спеціальної служби транспорту цього разу залучать 415 новобранців віком від 20 до 27 років. Більшість юнаків, які призиваються на строкову військову службу, будуть направлені до навчальних центрів. Сухопутні війська – це СМТ «Десна», в основному для навчальних центрів сухопутних військ. Військово-морські сили направляються до міста Миколаїв. Національна гвардія міста Києва, Державна служба спеціального транспорту призиваються юнаки, будуть проходити навчання в нашому 8-му навчальному центрі в місті Чернігові. Юнакам, призваним на строкову службу, виплачується разова грошова винагорода у розмірі 2 прожиткових мінімумів, трохи більше 3000 гривень. За ними зберігається робоче місце. До того ж, усіх строковиків відправлятимуть тільки у тилові частини, а не в зону АТО. Частково ми будемо призивати їх. Ці спеціалісти, вони будуть проходити, за бажанням, за рішенням начальника Генерального штабу, за бажанням ці молоді офіцери будуть залучатись до участі проведення антитерористичної операції. Якщо він не бажає, його туди направляти не будемо. Чому? Тому що як брати, не брати, але все одно молодший лейтенант, який навчався на кафедрі, все одно він не має такого великого досвіду, як випускник, наприклад, академії сухопутних військ. За ухилення від призову законом передбачена кримінальна відповідальність. Спочатку штраф, потім до 2 років позбавлення волі. Так, у минулому році було відкрито 20 карних справ такого типу. 2 юнаків опинилися у в'язниці.